У Іршавській територіальній громаді розпочали реалізацію інфраструктурного проєкту. Перші роботи наразі тривають в межах населених пунктів Брід, Загаття та Колодне. Загальне фінансування складає 3 мільйони гривень. З 22 липня 2024 року розпочалися роботи на дорогах обласного підпорядкування Службою місцевих автомобільних доріг в Закарпатській області і міською радою з бюджету. На черговій сесії було прийнято рішення про виділення коштів в розмірі більше 3 мільйонів гривень. Це частка дороги Завидово – Загаття – Іршава, де виділяється 1 мільйон гривень, на участок дороги Іршава, Ільниця, Білка також виділений 1 мільйон гривень, на дорогу Іршава, Лоза 500 тисяч гривень і на дорогу Іршава, Брід, Загаття виділено 750 тисяч гривень. Служба місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області вже декілька днів працює на об'єкті. За цей час вдалося зняти застарілий шар асфальтобетону та розпочати фрезерування автодороги. Фреза, яка бачите тут, зрізає верхній шар. Вони змочують, катком закатують, і тоді буде бітумом проливатися і стелитися асфальт. На даному етапі буде проводитися асфальтопокриття 10 см. Місцеві жителі зізнаються, до початку робіт з відновлення дорога була у жахливому стані. Пересуватися на автомобілі було майже неможливо. Нині ж покриття нарешті оновлюють. Добре, що робиться, бо то не можна вийти сюди. То з Іршави їдемо 45 хвилин, що можна за 15-20 хвилин поїхати. А дякувати, не знаю кому дякувати, що хто робить, але ж дуже добре, що цей участок роблять. Була у стані нехорошому, були дуже великі глибокі ями. А тепер роблять нормально, буде нормально. У межах реалізації інфраструктурного проєкту планують оновити близько 5 кілометрів доріг у межах населених пунктів громади.